Салют, people! З вами Human, мінус один окупант і мінус один колаборант, і як завжди ковточок смачної та корисної інформації для вас. Так, це воно. Ну що, друзі, топ-стрімерші запропонували гроші за зйомку у проні, а Росія тим часом хоче оштрафувати Twitch. А от у грі Ghost Runner з'явилась офіціальна українська локалізація. Поговоримо з вами про кіберспорт, про нову українську зірку та про перемоги в Європі, про косяк Valve та зміщення гри Uncharted 4, її релізу. Тож, дивитися, я створив. Найпопулярніша стрімерша твіча Кейтлін Сірагуса під ніком Аморан, їй запропонували, надіславши листа на пошту, знятися у проні за $10 мільйонів. А у вигляді доказів вона, звичайно, надала скріншот надісланого її листа. Тож для того, щоб отримати величезну суму, потрібно знятися в 5-10 хвилинних серіях формату хлопець плюс дівчина. Причому пропозиція надійшла не від ноунейма, а від професійного і шановного продюсера еротики, який працює з 2007 року. Ну, в принципі, я не здивований, тому що Аморан, вона, в принципі, відома своїми провокативними стрімами як у басейні, та й не тільки у басейні. Тож, в принципі, таке питання, такий лист був лише питанням часу. Але ця дівчина не пальцем зроблена і дуже непогано розбирається у різноманітних інвестиціях. Ну, для прикладу, нещодавно стрімерша купила 2 заправочні станції, і також вона інвестує в цінні папери та навіть займається консультаціями щодо цього. І, до речі, цього року Кейтлін отримала винагороду Best ASMR Streamer на престижній премії The Streamer Awards. А це дуже знаково у стрімерському ком'юніті. А щодо своєї діяльності, то вона не раз заявляла, що її мета заробити достатньо грошей, щоб відкрити притулок для тварин, в тому числі для коней, які нікому не потрібні. І зараз у Аморан є 2 собаки та 2 власних коня. Вибачте, друзі, але потрібно телепортуватися в Мордор. Наразі в Росії оштрафували кілька великих компаній, але більше за все нас з вами цікавить саме Twitch. І питання, за що штраф? Ну, за відмову локалізувати дані російських користувачів. Тож платформа отримала штраф у 2 мільйони рублів, а це приблизно $36 тисяч. Але, як я і сказав, влетіло не лише Twitch. Також оштрафували фотохостинг Pinterest та компанію UPS. Штрафи там зараз комічні, враховуючи розміри компанії, але в них є тенденція на зростання. Тому що з 2015 року у Росії діє закон, який зобов'язує зберігати персональні дані росіян на території країни. Тож спочатку за відмову локалізувати дані були передбачені штрафи на суму до 5 тисяч рублів. Потім з кінця 2019 року їхні розміри збільшувались від 1 до 6 мільйонів за перше порушення і від 6 до 18 за повторне. Такі от справи в Оркостані. І тут у нас перший уклін стрімеру Мелкін. Дякую. І перекладачу та технічному спеціалісту в ігровій локалізації Артему Задорожньому. Дякуємо. Чому? Бо завдяки ним на початку було випущена українська неофіційна локалізація гри Ghost Runner. В принципі, у них і раніше були спроби зв'язатися з розробниками, але додати її у гру їх повністю на той момент проігнорували. Але з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну розробники зробили крок назустріч та офіційно додали український переклад у гру, лише трошечки допрацювавши його. І оце все саме те, про що я вам так часто кажу, особливо на стрімах. Зараз саме той час, коли потрібно діяти. На нас дивиться весь світ, і зараз це потрібно використовувати. Шкода, що такою ціною, але це й причина, чому діяти зараз потрібно негайно і не тормозити. Творити потрібно вже зараз. Тож, якщо ви все ще не грали у гру, то тепер час починати, бо вона українською. Тим паче зараз у Steam йдуть знижки. 245 гривень проти 635 – це все ж таки непоганий аргумент. Але майте на увазі, що на офіційній сторінці у Steam досі пише, що українська мова не підтримується. Але не лякайтесь, бо у самій грі вона є. Єдиний мінус, що до консольних версій локалізація добереться трішечки згодом, адже за словами розробників, там процес додавання локалізації значно триваліший. Тож треба зачекати. Друзі, ну я вам хочу подякувати за вашу підтримку проєкту. Переглядами, вподобайками, коментарями. І окремо тих, хто фінансово допомагає як разовими донатами, так і на Patreon підпискою. Ну і окремо хотів би виділити нових патронів, які долучилися до підписки. Це в нас Олег Тітов, Віталій Столяров, Миколай Михалко, Захар,
Максим Курганський, Віталій Глущик та Ніколас Сусла. Дякую, друзі. Вам окремо дякую, тому що ви напряму впливаєте як на кількість роликів, так на їх якість та покращення цієї якості. Ну і звичайно на поширення, розповсюдження та прогрес україномовного Ютубу. Тож, якщо ви також хочете долучитися до всього цього, допомагати україномовному контенту, я активне посилання залишаю в описі під відосом. Буду щиро вам рад. Ну а тепер переходимо до розділу кіберспорту. Український клуб EC Київ впевнено переміг англійський клуб Into the Breach та вийшов до півфіналу верхньої сітки ECA Advanced Season 41 Europe. Для перемоги киянам знадобилось лише 2 карти, проте, судячи з рахунку, ігри там були непростими. А от наступний матч команда зіграє проти іншої команди Blue Jaws з Південної Македонії, яка, до речі, займає 48 місце світового рейтингу. В Україні тепер вже з'явилася офіційно нова зірка в CSGO. Якщо раніше навколо ворог лише точилися розмови, деякі чутки та обговорення, то от нещодавно він на ділю довів, що вже зараз може стати на один рівень з топовими гравцями світу. Так, Володимир Велетнюк дуже неоднозначна персона. Довгий час його звинувачило у використанні читів, але розваливши всіх на лані в фіналі National Cyber Sport League у 2020 році, гравець довів, що він просто дуже добре грає. Свій же шанс ворог отримав, потрапивши до EC Київ, але складний характер призвів до конфліктів із власником і гравець покинув колектив. Далі, в певний момент, молода зірка тестувалася і у Наві, тоді ще навіть Simple називав гравця найбільш перспективним молодим кіберспортсменом світу, але Натосам не сподобалась поведінка Володимира і його відкинули. А враховуючи нинішню поведінку Наві, то хочеться запитати, можливо саме у вас проблема? Тим не менш, награвшись у купі напівпрофесійних українських команд, ворог зміг потрапити до європейського колективу Mad Lions, де з перемінним успіхом грав до кінця 2021 року. Навіть після закриття клубу його склад продовжував грати разом, поки Наві не забрав до себе сам Дай Янг. Але на диво, навіть із заміною команда все ж таки змогла показати найкращий у своїй історії результат, перемігши на великому турнірі, в якому брало участь багато сильних команд. Ну а у фіналі ворог став справжнім ковалем перемоги для своєї команди. Українець показав відмінну гру. На всіх 3 картах у нього була позитивна статистика, а у підсумку він набрав плюс 36 фрагів, ставши MVP матчу та усього турніру. Тож, здається, у нас зростає нова зірка. А ви знаєте, які події відбуватимуться у Готичному соборі? Вірно, друзі, це великий останній турнір по CSGO перед літньою перервою. І це в нас IEM Cologne 2022, на якому буде розіграно престижний кубок на $1 мільйон. І от вже ESL попіклувалась та підготувала крутий трейлер турніру, який нас пройде на великій арені в присутності глядачів. Ну а сам чемпіонат збере 24 найсильніші колективи світу, де найкращі з них і зіграють у плей-офф на LANXES Arena вже 15-17 липня. І цікаво, що автори у трейлері зробили певний сторітейл з храмом, який нагадує головну визначну пам'ятку Кьольну, тобто готичний собор Дом. А замість статуї, картин та фресок зі святими в трейлері ми бачимо моделі гравців CSGO. І підбиваємо підсумки на сьогодні, що у нас там трапилось у кіберспорті ще. Нещодавно Valve випустила невеликий патч до CSGO, який повністю зламав роботу незалежних серверів по всьому світу. Більше того, серед інших проблем виникли і на найбільш популярній в Європі змагально-турнірній платформі Faceit. Але поки що компанія Гейба ніяк не прокоментувала подію. Тож наразі очікуємо на заяву або на виправлення. І до речі, останнім часом постійно ходять чутки, що вже скоро CSGO перейде на новий рушій Source 2. І так, звичайно, що після такого системні відмоги до гри зростуть. Проте кількість проблем з багами та читерами потенційно може зменшитись. Амінь. Ну і останнє на сьогодні бонусом для ПК Бояр Uncharted 4. Так, друзі, на жаль, але збірка Uncharted Legacy of Thieves, в яку входять Uncharted 4 і самостійне доповнення The Lost Legacy, не вийде на ПК 20 червня. Там була така історія. Епіки спочатку прибрали 20 число, тобто червня, а потім взагалі залишили лише 22 рік. Тож нам з вами і мені теж доведеться почекати трішки більше запланованого. Ну а наразі, друзі, у мене для вас на сьогодні все. Я вас чекатиму на своєму стрімерському каналі. Ну а з вами, як завжди, був Human. І, як завжди, кайфової вам гри.